Доброго вечора, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події дня сьогоднішнього. Очаківські морські котики з новою будівлею. По поверненню з зони АТО військовослужбовці будуть у комфортних умовах. Ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ на Миколаївщині. Подробиці далі у випуску. Новорічне свято для сільських школярів. Організатори підготували і солодкі подарунки. Новосілля під Новий рік. В Очакові відкрили казарму для військовослужбовців. Ремонтні роботи тривали понад 2 роки. Нині тут буде розташовуватись один з підрозділів морського центру спеціального призначення. Морський центр спеціальних призначень виконує бойові завдання на сході країни від початку подій. У зоні АТО військовослужбовці перебувають по декілька місяців. Коли поверталися до місця дислокації частини на ротацію, тулилися у наметовому містечку. Відтепер для них відремонтували казарму. Це наш маленький, але дієвий крок, з яким ми починаємо відбудову ставлення Миколаївської обласної адміністрації до військових. Двоповерхова казарма була збудована ще у 80-х роках. Відтоді не проводились жодні ремонтні роботи. Дах протікав, комунікації застарілі. Кому не задавал вопросы, никто ничего не знал. Вот. Ну, благодаря усилиям мэра города, благодаря усилиям депутатов городского совета, вот, благодаря взаимодействию, тесному взаимодействию с губернатором у нас это получилось. Значит, была выделена необходимая сумма на то, чтобы закончить эти работы полностью, проверить ее все. Ну и на сегодня вы видели результат работы. 605 тисяч гривень на ремонт казарми виділила Очаківська міська рада. Депутати одноголосно підтримали це рішення. Ми виділяємо гроші, так як не освобождається зараз від земельного налогу воїнської частини. Ми виділяємо субвенцію з місцевого бюджету. І ця субвенція у нас йде на оплату налогу на землю для воїнських частей. І повністю по програмі відповідно розробляється направления, выделяются деньги. И данные вопросы у нас 100% поддерживаются всеми депутатами міської ради. Допомагають морським спецпризначенцям і волонтери. Саме вони зібрали кошти на заміну старих вікон. Іменно волонтери, небайдужі люди, які працюють в районі, то, по-перше, це сільхозвиробники наші, і підприємці, бізнесмени, які допомагають військовим. Волонтери зробили дуже велике. І насамперед це мобілізує населення. Чому я вважаю, що волонтерські кошти вони більш цінніші? Тому що люди дають своє особисте, своє лічне. Розумієте? Тому що кожен небайдужий. За декілька днів з зони проведення антитерористичної операції повернеться підрозділ центру. Новорічні свята хлопці зустрічатимуть вже у покращених побутових умовах. Там будет размещаться командный состав, там будет размещаться личный состав, там будут полностью размещены комнаты сберегания зброи, особистых речей, там айна загону. То есть, ну, полностью одно из боевых подразделений, которое несет периодически и выполняет свой долг в зоне проведения террористических операций, будет здесь находиться. Я думаю, что после палаток, ну вот палаток, ну, как для сравнения, да, после палаток, в которых приходится жить в АТО, вот, грязь, сопли, холод, летом жара, зной, песок, пыль. Приехать сюда, ну, это одно удовольствие. У 2017-му військовослужбовці разом з місцевою владою планують розпочати і завершити ремонт ще однієї казарми, яка розташована поруч. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У столиці нагородили кращу бригаду ВДВ за підсумками року. За якими критеріями обрали переможців, дивіться у сюжеті наших колег з військового телебачення. В командуванні високомобільних десантних військ Збройних сил України підсумували роботу за 2016 рік. Командувач ВДВ Михайло Забродський грамотами та кубками відзначив командирів підпорядкованих військових частин. За підсумками 2016 року кращою частиною ВДВ стала 25-та окрема повітряно-десантна бригада. Був рейтинг, система рейтингу на підставі підсумків цього року вже визначались краще чи не краще. Хоча цей рейтинг це вклад кожного офіцера високомобільних десантних військ, скажімо так, бригади сиділи. І у нас важко сказати, яка бригада краще, а яка гірше.
каждая бригада по-своему хороша. Учасником наради був і начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко. Я впевнений в тому, що ті перспективи і ті плани, які ми для себе, скажімо так, намітили, повинні бути 100% реалізовані. Особливо, що стосується набуття спроможностей і потужностей високомобільними десантними військами. На вас вкладаються серйозні надії і серйозні завдання. Віктор Муженко вручив кращим десантникам відзнаки та нагороди від Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України. В'ячеслав Назаренко, Олександр Райковський, Військове телебачення. Неспокійною залишається ситуація на сході України. Бойовики продовжують вести вогонь по наших позиціях на всіх напрямках. Кількість обстрілів зростає з кожним днем. Так, за минулу добу зафіксовано 44 обстріли. Окупанти продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. На Маріупольському зі 122-мм артилерії обстріляно Широкине, зі 120-82-мм мінометів – Водяне та Широкине, з гранатометів та стрілецької зброї та Лаківку – Водяне, Мар'їнка, Павлопіль та Широкине. По Широкиному також вогонь вів снайпер. На Донецькому напрямку зі 120-82-мм мінометів обстріляли Новгородське, Луганське та Авдіївку. З гранатометів та великокаліберних кулеметів бойовики вели вогонь по Травневому, Луганському, Зайцевому, Невельському та Миронівському. Південне обстріляли з зенітних установок. На Луганському напрямку з озброєння БТР, гранатометів, великокаліберних кулеметів окупанти вели вогонь по Новоолександрівці та Новозванівці. Загалом протягом доби зафіксовано 44 обстріли. Цієї ночі українці вдруге за останні півроку відчули відголоси землетрусу, який стався на кордоні з Румунією. Наслідки засняли камери вуличного спостереження в Одесі та в Карпатах. Легкі поштовхи відчули і миколаївці, а також жителі Южноукраїнська і Вознесенська, особливо мешканці верхніх поверхів. Про це вони розповіли в соціальних мережах. Найбільше трусило в Одесі і Карпатах свідок події з Південної Пальміри, який зафільмував природне явище на камеру, у коментарях зазначив, що навіть впав від поштовхів. Їх, підкреслили жителі Карпат, було два поспіль. Земні коливання відчули жителі столиці. 28 грудня близько 1 години 21 хвилини в південних районах Одеської області, містах Ізмаїл, Рені, Болграда, також в місті Одеса, зафіксовані незначні поштовхи землетрусу впродовж 20-30 секунд, приблизною силою 2-3 бали за шкалою Ріхтера. Постраждалих людей і руйнувань не зафіксовано. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій також відмітили, що епіцентр землетрусу знаходився в східній частині Румунії, гори Вранча, біля річки Ліпша. У епіцентрі землетрусу сила поштовхів зафіксована 6 балів за шкалою Ріхтера, магнітуда 5,8 балів на глибині 95 км. Повторних поштовхів не зафіксовано, говориться у повідомленні. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Під стінами Миколаївської облдержадміністрації знову мітингували. З вимогами погасити борги і зарплати вийшли працівники суднобудівного заводу імені 61-го комунара. Трохи більше 2 місяців минуло від останніх пікетів працівників цієї верфі. Тоді до вимог погасити борги додавалась ще одна – змінити директора. Її задовольнили, і крісло керівника державного підприємства посіла інша людина. Проте ситуація на заводі не змінилась. І прекрасно розуміємо всі, що нас заміна руководителі довели до нищети, до отчаяння весь трудовий колектив. Профспілковий комітет домігся зустрічі з фактичним власником – «Укроборонпромом». На засідання зібрали представників всіх верфей України. Але результатів для комунарівців ця зустріч не принесла. К сожалению, «Укроборонпром» ніяких дій в відношенні погашення задовженості підприємств не предприняв. Последнє совещання, яке було у Романова, де він збирав представителів профсоюзных, первичных профсоюзных организаций. Он красиво выступил, сказал, что все планы «Укроборонпрома» на 2016 год выполнены практически на 99,9%. Мы 0,1, 0,1, да? Да, отсюда говорится, красивый рапорт руководителя. До мітингуючих вийшов заступник голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бунь. Ще перебуваючи на посаді виконуючого обов'язки голови облдержадміністрації, шукав замовників. По роботі самого підприємства я зустрічався, приглашав сюди, приїжджав ко мені
генеральный директор КБ имени Морозова. Они хотят разместить, сейчас рассматривают вариант, каким образом разместить у вас заказ на те же БТРы. На сьогодні заборгованість із заробітної плати становить 16,6 мільйона гривень. Накопичувалося протягом 2 років. Підприємство не працює. Тож люди вимагають одного – завантажити завод, а працювати вони вміють. Щоб нас услышали, правильно Николай Яковлевич сказав, пряма зв'язь на президента. І об'ясніть їм, а ви говорите, що ми зробимо. Мітингуючі ухвалили резолюцію, в якій звернулись до очільника області Олексія Савченка з проханням посприяти зустрічі представників колективу суднобудівного заводу імені 61-го комунара з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом, а також підготувати листа на ім'я президента України Петра Порошенка, де б детально була викладена ситуація, що склалась на підприємстві. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Олексій Савченко особисто представив громаді нового виконуючого обов'язки начальника служби автодоріг Миколаївської області. Звісно, не обійшлось без емоційних настанов і вимог. Виконуючим обов'язки начальника служби став Сергій Ткаченко, якого в свою чергу очільнику Миколаївської області представив Славомир Новак. Олексій Савченко вважає, що наразі той час, коли керівник служби «Укравтодору» бере на себе принципову відповідальність за той стан доріг, який є в Миколаївській області. Також губернатор Миколаївщини звернувся до співробітників обласного управління. Будете особисто ви і особисто кожен керівник на місці відповідати за ті ділянки дороги, які є проблемними. На цих ділянках постійно вмирають люди. І ви багато років живете тут, і ви знаєте, які саме ці ділянки. На ці ділянки треба окрему увагу. Я наполягаю на цьому. Я звертаюсь, друзі, до вас, до всіх. Будь ласка, перевірте діяльність, функціональні обов'язки кожної людини, хай воно відповідає за це. Кожна смерть буде на ваших руках. І будете за це відповідати. І на руках тих керівників підрозділів, які там знаходяться. Роками вони там. Аварійні дільниці вони роками. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Співфінансування об'єднання співвласників багатоквартирних будинків з міським бюджетом в 2016 році, плани на наступний рік та низку інших питань розглянули представники Департаменту житлово-комунального господарства на зустрічі з головами ОСББ. Городяни активно цікавляться процесом створення ОСББ та тим, як необхідно утримувати будинки. З початку року в місті створено 236 ОСББ. На базі програми реформування житлово-комунального господарства 2 роки тому запровадили програму 10 на 90. Учасники програми ОСББ отримують на поточні та капітальні ремонти будинків 90% їх вартості із міського бюджету. В прошлом году було виділено на год 12 мільйонів. Но так как год начался поздно у нас, мы не успели эти все деньги освоить, то есть мы освоили в пределах где-то 7 миллионов. В программе мають право брати участь усі ОСББ. Вона передбачає один вид ремонту будинку на рік. Перші 2 рази співфінансування відбувається за системою 10% до 90%, а з 3-го разу 50 на 50. Для Николаева это был прорыв, потому что сделать 40 объектов по программе софінансування мы сами не ожидали такой активности людей. Без допомоги державного бюджету, місцевого бюджету, самі мешканці справитися з цим питанням ніяк не зможуть. Щоб хоч якось більш-менш комфортні умови можна було створити в тому чи іншому будинку, то підтримка від органів місцевої влади обов'язково потрібна. На наступний рік вже мають 160 заявок на ремонти за програмою 10 на 90. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 6 районів Миколаївської області та місто Южноукраїнськ перевищує епідемічний поріг за кількістю хворих на грип та гострі респіраторні захворювання. В обласному центрі та інших районах області показник не перевищує норми для цієї пори року. Про це повідомляє Управління охорони здоров'я. Захворюваність набула епідемічного характеру в Арбузинському, Березанському, Братському, Казанківському, Очаківському, Снігурівському районах та в місті Южноукраїнськ. Город Николаев пока еще мы не достигли уровня заболеваемости, когда мы говорим уже эпидемия в разгаре. То есть идет пока еще начальный период нарастания количества заболевших. Сьогодні в обласній інфекційній лікарні перебуває 101 хворий на грип та ГРВІ. В обласній дитячій інфекційній лікарні 38 дітей проходять стаціонарне лікування. Протягом листопада-грудня поточного року там надали допомогу 176 особам, хворим на грип та ГРВІ.
При первых признаках заболевания должен оставаться дома. Значит, геройские поступки – это выход на работу больному человеку. Ничего не принесет положительного ни для человека, который больной работает, или для его ближайшего окружения. То есть вокруг него создается очаг передачи инфекции, то есть пострадают сотрудники. Тож хворому краще залишатися вдома і не наражати на небезпеку оточуючих. Якщо ви відчуваєте слабкість, нудоту, є підвищена чутливість до яскравого світла, ломота в тілі і температура, викликайте дільничного лікаря або швидку. Для профілактики захворювання слід щодня робити вологе прибирання та провітрювати приміщення, пити не менше 2 літрів теплої рідини і промивати ніс. В обласному управлінні охорони здоров'я запевнили, що місто і область до епідемії грипу готові. Инфекционная больница, допустим, то, что инфекционная больница готова, так, на оказание неотложной помощи. В принципе, в городе идут ряд мероприятий по перепрофилированию других лечебных учреждений на случай возрастания количества больных. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Заводського районного відділу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області завітали до житлового сектору та поспілкувалися з місцевими жителями про правила протипожежної безпеки в побуті. В рамках заходу рятувальники розповідали про основні сезонні ризики та небезпеки, серед яких одне з головних місць займають пожежі в житловому секторі в результаті порушення правил безпечної поведінки. Громадянам розповіли про статистику виникнення загорань на території Миколаївщини, причини їх виникнення та матеріальні збитки, яких завдав вогонь. В рамках заходу роз'яснено правила пожежної безпеки в побуті та під час встановлення новорічної ялинки. Окрему увагу приділили правилам експлуатації опалювальних приладів. Співробітники служби порятунку розповідали про те, на що слід звернути особливу увагу, коли проводити профілактичні огляди та ремонт. Також нагадали дорослим про відповідальність за дітей, не залишати їх без нагляду та на необхідності виховання у них культури безпечної поведінки. Загалом в рамках заходу було охоплено близько 15 родин. А на згадку рятувальники подарували інформаційно-просвітницькі листівки із зазначенням основних правил протипожежної безпеки та екстреного номеру служби порятунку 101. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Нового року дітей з особливими потребами та із сімей учасників АТО запросили на казку. Веселий настрій та солодкі подарунки подарували малечі представники одного з агропідприємств області. Подібні заходи стали доброю традицією. Чарівницею виступила директор товариства «Золотий колос». Уже котрий рік поспіль Надія Іванова організовує для дітей із Миколаївської області новорічні ранки. Сьогодні на заході були присутні близько 450 дітей. Це переважно вихованці інтернатів, дитячих будинків, дітей із сімей учасників антитерористичної операції та із обмеженими фізичними можливостями. Після перегляду вистави на малечу чекала розважальна програма з іграми та конкурсами. Де вони будуть мати можливість розказати стишки, спіти пісні, похвастатися костюмами і за це, звісно, отримати ще подарунки від Деда Мороза. Дети должны верить в доброту и чудеса, они должны на этом воспитываться, поэтому это необходимо. Новый год – это период, когда всем хочется верить в чудеса, пускай маленькие, пускай с каждым из вас случится его маленькое личное чудо. Переглянути новорічну казку запросили і учнів із місцевих шкіл. Педагогічні колективи навчальних закладів завжди підтримують таку гарну традицію. Ми дуже вдячні за підтримку. В наш сьогодні такий дуже складний час. Ми знаємо, що сьогодні такі події на Донбасі, і що є люди, які на сьогоднішній день організовують таку казку, дійство для наших з вами дітей. Цього разу маленькі глядачі перенеслися у чарівний світ країни Оз. Казкова атмосфера створювала певний настрій. Думаю, буде, як завжди, дуже приємна, гарна казка. Дуже новорічний настрій, вже жду Нового року. Я сьогодні чекаю в театрі Чкалова, щоб було цікаво, що це новогодні, щоб були якісь новогодні подарунки. У мене настроєння веселе, що нас класом вивезли на таку екскурсію. Участь у щорічному святі беруть близько 1000 дітей. Для них це гарний привід розважитися та вдосталь наїстися цукерок. Адже що для дитини Новий рік? Час, коли збуваються мрії, а добрий Дід Мороз приносить подарунки під ялинку. Олена Спірьгова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
В селі Вясняне вперше за багато років відбулось масове свято – новорічна ялинка. Дітлахів 15 сільських шкіл Миколаївського району привітали з наступаючим Новим роком Дід Мороз і Снігурка та подарували малечі смачні подарунки. Ідея влаштувати таке масове свято, аби об'єднати та познайомити школярів з різних сіл один з одним, належить місцевому депутату. Так як цієї ёлки ніколи в районі не було, ніколи не проводилось, наскільки я знаю, на моїй пам'яті, то ми вирішили зробити таке об'єднюючее мероприятие, цю новогоднюю ёлку, поздравити всіх самих активних школьників, які хорошо вели себе в цьому році, і провести таку ёлку для всіх-всіх-всіх діток району. Загалом на захід приїхало більше 200 школярів. На гостей чекала казкова розважальна програма від студентів училища культури. Дітлахи співали пісень, танцювали та залюбки водили хороводи разом з казковими героями. І чекали на головного новорічного гостя – Діда Мороза. Дід Мороз! Дід Мороз! Казковий дідусь привітав дітлахів з наступаючим Новим роком, пограв у веселі ігри і, звісно, подарував кожному школярику солодкі подарунки. Окрім цього, особливі презенти отримали переможці конкурсу ялинкових іграшок. Організатори не очікували такої кількості учасників. Загалом дітлахи виготовили 120 ялинкових прикрас. Довелось навіть створювати конкурсну комісію, аби неупереджено обрати переможця. Якщо чесно, ми хотіли спочатку 5 наградити. Потом 10, потом остановились на 15, потому что мы бы дошли до того, чтобы всех 120 наградить. Игрушки действительно уникальные, просто дети старались. И я их наряжал сегодня, эту елку, вешал игрушки, но до слез. Кіра Біланішко, учениця 3-го класу Зеленоярської загальноосвітньої школи, одна з переможців конкурсу ялинкових іграшок. Про конкурс дізналася від вчительки і майже одразу приступила до роботи. Свою іграшку дівчинка робила майже цілий день. Я придумала, що із пенопластом можна вирізати, приклеїти таку одну шкавини вірьовку і взяти лісінки приклеїти і розкрасити бронзовою і білою краскою. Не тільки дівчата, а й багато хлопців брали участь у конкурсі. Данилу Купінчуку з Крияківки робити іграшку допомагала мама. Мама мені допомогла знайти оце, допомогла мені приклеїти оцю штуку, оцю ленточку. Я радий, що повісили мою іграшку на ялинку і що Дід Мороз подарував мені іграшку. Окрім дітлахів та їх вчителів, на свято завітали і місцеві жителі. Як розповідають селяни, такого масштабного заходу в їх селі не було понад 40 років. Зокрема, Галина Олександрівна, жителька Весняного, сподівається, що в їх селі такі урочисті районні заходи стануть традиційними. На весь Миколаївський район, там вже теж діти. Дорослі, ми всі любимо такі свята. Всім українцям, насамперед миру, здоров'я, добробуту. І щоб в кожній домівці завітав Дід Мороз з подаруночками для дітей. Всього найкращого. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Березанці урочисто відкрили новеньке футбольне поле з штучним покриттям. Тепер юні футболісти зможуть не лише тренуватися і відточувати майстерність, а й приймати вдома всеукраїнські чемпіонати з міні-футболу. Поле облаштували з ініціативи Федерації футболу України за кошти Європейської організації УЄФА, а розмістили на території Березанської загальноосвітньої школи. Когда мы здесь тренировались, вот наподобие вот такого было здесь, можно оператору показать, какая была грязь, и мы приходили и тренировались. Сейчас, конечно, это большой прорыв. Будівельні роботи виконували за останніми технологіями, з урахуванням всіх стандартів та вимог. Можливість поганяти м'яча по-європейськи обійшлась майже в 60 тисяч євро. Велике поле, воно стоїть більше грошей, а ці поля, вони не стоять тих великих грошей, які є. По цьому треба всім нам думати про те, що якщо діти, от ми зараз бачимо, що вони грають, а для того, щоб вони грали, для цього треба строїти, а не просто чекати, що хтось нам построїть. Європа нам все зробити не зможе. Разом із новим майданчиком у місцевих футболістів відкрились і нові можливості. Відкриваються можливості в тренувальному процесі, в будь-яке час року, ночі, день, прожектори у нас є.
То есть в любое время мы можем тренироваться, практически в любую погоду. В Федерації футболу України відмічають, що Березанський район – один з найактивніших в Миколаївській області в футбольному плані. Саме за це селище міського типу і отримало винагороду у вигляді поля. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини. Я з вами прощаюся, бажаю гарного завершення дня і тільки хороших новин.